Повістки продовжують активно роздавати у громадських місцях. У Тернополі співробітники ТЦК навідались на місцевий ринок, де намагалися вручити чоловікам повістки. В Києві ж співробітники органу військового управління прийшли у спортзал відомої мережі «Спортлайф». Охорона закладу не впустила військових на свою територію. Крім того, співробітники ТЦК прийшли і у спортивний клуб у Дніпрі. Також Закарпатський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки прокоментував нещодавній візит в Ужгородський спорткомплекс. Вони заявили, що вручення повісток у спортзалах є законним. Чоловіки призовного віку, які свідомо уникають військової служби, займаються у спортивних залах, не є привілейованими порівняно із військовослужбовцями ЗСУ, які тримають оборону і б'ють ворога, зазначено у повідомленні. Крім спортзалів, чоловіків для мобілізації працівники Закарпатського ТЦК шукають у закладах харчування і готельних комплексах. Так вони навідались у відомий оздоровчо-рекреаційний комплекс «Косино», що розташований в 1 кілометрі від Угорщини. Метою візиту було вручення повісток, людей забирали прямо із сауни, розповідають очевидці. А як вважаєте ви, чи правильно вручати повістки чоловікам у спортзалах, ресторанах та готелях? Пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».